Я знаю, що коли мені важко, в мене є підтримка. Я знаю, коли я самотня зовні, але я знаю, що зі мною є Господь, і я не відчуваю себе самотньою. Віра – це для мене велика сила у протистоянні випробуванням життєвим, у виборі, який часто треба робити і зробити його важко. Це навіть така справа, як виховання дитини. Мені здається, що ця підтримка велика, якою я прагнула, якою хотіла, вона і в цій важливій моїй справі, як матері, вона теж була присутня, і це мені дуже допомогло і допомагає.